Ти спиш, а я дивлюсь на тебе і посміхаюсь, наче ти дитя. Бо так тремтить десь у районі ребер. І думаю, що дивне це життя, такі шляхи нам всім воно малює. І нас з тобою якось то звело. Щасливий той, хто часом ризикує, а ти мені от чогось повезло. Ти спиш, а я дивлюсь на цей тан, і моя ніжність проситься на волю, як вирветься, то стане океаном, всі почуття солоною водою. І тепло не від ковдри квартири, від почуттів всередині палає. І якби в мене була хоч би крихта віра, то назвала б все це справжнім раєм.